Далі говоримо про головне коротко. Отже, стала відома причина смерті полоненого військового Азову Олександра Іщенка в російському СІЗО. За результатами розтину, смерть наступила через закриту тупу травму грудної клітини внаслідок контакту з тупим предметом, повідомив заступник командира бригади Азов Святослав Паламар. І він наголосив, що це, процитую, підтверджує факт чергового жорстокого вбивства українського військовополоненого. Це не просто ще одне цинічне порушення росіянами Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Це удар по людській честі і гідності, по міжнародному праву, по тим принципам та цінностям, які наші військові відстоюють на фронті.